нынешнее украинское государство прежде всего губительно для самих ее граждан. Для граждан, по сути, несостоявшейся страны. Лучшее, что их ожидает, это быть рабами дряхлеющего европейского паноптикума. Играть при дворе роль глухонемой прислуги, которую ежедневно на европейской кухне насилуют за океанский сузерен. Российская империя подъемает голову. Ось, что хочет сказать Медведев. И он, по сути, правый. Сегодня Захид Перш за все, Сполучені Штати дають можливість Росії підняти так звану голову і навіть щось там чвякати, про нібито геополітичні інтереси. Росіяни вважають, що якщо один український наступ не вдався, Захід назавжди і повністю готовий відмовитися від підтримки України. І насправді це дуже добре, що цей карликовий маніяк вийшов і виголосив цю промову. Бо вона показує всьому світові, що Росія ніколи не зупиниться сама, її несе і буде нести, поки її не зупинять остаточно.